Вітаю, друзі. Поки інші пишуть, я відповідаю. Що і, вторка, і що четверга в десятій вечора ми з вами спілкуємося про ключові події сьогодення, про те, що не тільки актуально, але важливо в політиці, геополітиці, внутрішньої і зовнішньому контексті, яким живе Україна. Сьогодні поговоримо про Трампа, який озвучив перші свої кадрові призначення. Ну, не про всі з них, а про ту частину, яка цікавить нас. Про дзвінок Путіну, чи був цей дзвінок, чи не було, і про що взагалі свідчить ця інформація і чому нам це важливо. Стерненко з Сирським, що це було? Є певні догадки, є певні, певне розуміння ситуації, я ним з вами поділюся. Також про Макрона та Рютте, про їх зустріч, про розмову Макрона та Стармера, про невдоволення Небіуліною за Перепрікам. І чому це важливо для нас? Що про це свідчить і багато чого іншого, ми з вами обговоримо сьогодні. Але перед тим, нагадую, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на YouTube канал, ставайте спонсорами за можливості і бажання, пишіть активно коментарі і ваші питання, бо саме вони є канвою цього ефіру. Вони його формують, і від цього ми відштовхуємося в нашому з вами спілкуванні. А нас вже. 22 тисячі підписників на каналі. Дякую вам дуже за лояльність. Дякую за те, що розвиваєте нашу з вами спільноту. Сподіваюся, що це свідчить про те, що і вам також цікаво для вас цей контент корисний, і ви готові його таким чином підтримувати, промоутувати. Рухаємося далі. Наступна планка 25, а там, можливо, і 50 вже буде не за горами. Тож, традиційно спробую розпочати з певних своїх думок. Перед тим, як ми перейдемо далі, хоча, мабуть, ще традиційніше попрошу написати, будь ласка, чи добре видно, чи добре чутно. Бо, мало ли, може бути всяке, трішки затримався початок стріму саме через проблеми з інтернетом. Тому напишіть, будь ласка, чи все добре. З приводу Трампа і його. Призначень, дзвінка всього іншого я би зайшов би трішечки з боку. Пишете все чудово. Бачу, Галина пише все чудово. Видно чути від Ані, дякую. Тож поки що, це не означає, що це стали тренд, це не означає, що ця ситуація не зміниться, що з Трампом можна розслабитися жодним чином. Але перші кроки Трампа дають певні приводи для надії. Що я маю на увазі? Перший момент це кадрові. Рішення, які він анонсує, які в його команді наразі озвучуються. Не буду по багатьох відомствах, МінФін інше, управляючи справами, це все можете подивитися. До речі, хороший розбір зробив пан Безсмертний по всій команді. Я посилання на його розбір дам в телеграм-каналі. Посилання під цим відео можете зайти підписатися, там буде посилання на його розбір. Але нас цікавить частина по зовнішній політиці, по безпеці. І тут, серед усіх, хто пропонувався, не буду зупинятися на прізвищах, це робив впродовж тижня в декількох ефірах. Трамп обрав ті, які є найкращими для нас. Це пан Рубіо, на державного секретаря. І пан Уолтс на радника з національної безпеки, ну тобто новий Саліван. Як ви можете сказати, що обидва вони ну, не є патріотами України, вони не читали Шевченка і не починають день з а, гімну України. І я думаю, що ви чудово розумієте, що сподіватися на подібних було б дурним. Але це два члени команди Трампа, які обидва виступали за підтримку України. Один з них навіть голосував за виділення підтримки України тоді, коли інші республіканці суголосно до Трампа цього не робили. Обидва вони критикували Байдена за нерішучість підтримці України, обидва підкоригували дещо свою позицію з приходом Трампа. Один з них не голосував за підтримку України, але у обидвох з них були аргументи стосовно того, що а необхіден план перемоги України, Б необхідно. Гроші інвестувати в те, щоб розуміти, який від цього буде результат, а не просто надавати їх в один кінець, і жоден з них не говорив, що не потрібно підтримувати Україну або Україна має програти, або треба домовлятися з Путіним за рахунок України. Це яструби. Причому пан Рубіо відзначився. Буквально в останні 24 години ще й коротким коментарем, я так розумію, активісткам, які його в коридорі спіймали і запитали з приводу ситуації на Близькому Сході з Ізраїлем Палестиною. На що він відповів? Що Хамас має бути знищений? Вони кажуть: А як же жертви? А вам 15 тисяч загиблих дітей? Сімей, то що в Палестині не болить, він сказав, болить дуже. Але Хамас не має будувати свої е, будинки е, під будинками е, цивільних, будувати свої воєнні об'єкти, і вони несуть повну відповідальність за всі смерті е, невинних жертв в цій війні. На що вони знову Він сказав, ви обов'язково публікуєте це відео? І ще раз пройшовся по цій тематиці. Ну, щось це не дуже схоже на задобрення. А тепер згадуємо тезу про завершення всіх воїн. Ну, якщо такий підхід до завершення всіх воїн, я можу навіть з ним з приводу Палестини не зовсім погоджуватись, тому що я там бачу дещо більше відтінків в усій ситуації навколо Ізраїля. Але в ключовому точно погоджуюся. То точно такий підхід до зовнішньої політики. Мене влаштовує, оскільки це не самоусунення Сполучених Штатів, це не задобрення негідників, це не брак рішучості, про що ми з вами говорили. Взагалі збулася мрія дурника. При республіканцях нас чекає брак складних рішень, але при цьому рішучості буде, хоч відбавляй. Повна протилежність Байдена. У Байдена зі складними рішеннями все було чудово, але бракувало рішучості весь час. То з Трампом буде зворотня ситуація, тому кадрові рішення і їх перші заяви і прояви говорять про те, що теза, яку озвучував раніше, що Трамп в темі ізоляціонізму буде, розі... буде розходитись у внутрішній політиці, він буде її розігрувати у вигляді депортації, стіни і всього іншого. Але у зовнішній політиці він не буде ізоляціоністом. Він якраз буде яструбом про повернення величі Сполучених Штатів на міжнародній арені, так як йому це здається. Другий момент, окрім кадрового це відсутність дзвінка Путіна. Чому я говорю про відсутність дзвінка? Перше, команда Трампа опублікувала список лідерів, з якими Трамп переговорив. Підкреслюю, не тих, хто зателефонував його привітати, а тих, з ким його команда мала телефонну розмову. Натаняху, Трюдо, Махабет Бен Салман, Саудіти, Еммануель Макрон, Моді, Йонсук Єул. Це південно-корейський президент і Володимир Зеленський. Це перша інформація, яку вони опублікували в себе на офіційному каналі Трампа в Іксі, і Fox News дали цю інформацію. Інфографіку зробили. Помітьте, там немає Путіна. Це перший момент. Другий – Пісков сказав, що не було такої розмови. Ну, вірити Піскову, це, звісно, себе не поважати. Але перевіряємо ці слова на логіку: Росії отримати дзвінок Трампа це волога мрія. Якщо би а, дійсно відбувся дзвінок від Трампа Путіну, то спектр відповіді лежав би від промовчати і їхідно посміхатися. Підблимуючи, коли говорять про те, чи був дзвінок чи ні, до на кожному стовбі розвісити екрани з трансляцією того, що вони поговорили. Інформацію розповсюджити максимально, тому що всі інші телефонували Трампу, вітали, навіть Сі Цзімпін зателефонував привітати. Але перший лідер, якому зателефонував Трамп, Сам зателефонував після обрання це Путін. Перший і єдиний Ну як вам так? заголовок прям дуже-дуже. І це вже повністю вихід з ізоляції, це взагалі-крутіша круто круто пропаганда продала би на всі боки. Але ні. Вони говорять ні. Команда Трампа не повідомляє. Можна подумати, що в закритому режимі відбувся якийсь дзвінок, і команди вирішили не повідомляти про нього. Уявіть собі, який би скандал був, і наскільки росіяни б утрималися б від того, щоб зараз або пізніше цю інформацію злити. Я не думаю, що в команді Трампа на такий крок пішли би. Тим паче, третє, те, що вже говорив. Як ви собі уявляєте, президент Сполучених Штатів обирається, йому телефонують всі, включають ці зімпіни, і тут він набирає Путіна і каже: привіт, Вова! Коротше, я обрався. Тепер по цей бік телефону я можеш видалити підпис Джо Байден. Тепер буду відповідати я на цьому телефоні. Коротше, привітай мене з обранням. Ну, Якщо ви собі можете уявити такий дзвінок, то тоді так. Да, я думаю, що він відбувся. Я можу припустити, що або мали місце якийсь пранківський дзвінок, або а, могло мати місце домовленість. Якась, яка намагалася відбутися між командами, яка зірвалася. Але те, що Трамп зараз призначив жорстких яструбів проактивної зовнішньої політики, всі, які а, заявляли свою жорстку позицію по відношенню до Росії і до російсько-української війни, і під час неї, ну, якось не клеїться з дзвінком другові а, Володі Путіну. Тому я схильний вважати, що дзвінка не відбулося. Я чув сьогодні тезу, і мене Варда Слава в ефірі прямому запитав, каже: ну от подейкують деякі експерти, що можливо таким чином Росія зняла відповідальність Трампа, щоб його не підставити, що він от зателефонував, вів переговори і відповідно міг узурпувати владу. Я також чув подібну несенітницю в ефірі. Одному не буду казати, від кого з спікерів, щоб не порочити людину. Але я думаю, що самі, якщо почуєте цю тезу від когось, то зможете дати її оцінку. Бо, по-перше, за це немає кримінальної відповідальності жодної. А оці от лідери, з якими переговори провелися, зокрема і з президентом Зеленським. То це свідчить про те, що немає ніякої відповідальності. Ну от у наочі, навіть якщо хтось не знає американської нормативки. По-перше, по-друге, тут ніякої узурпації немає. Він в рамках формування своєї зовнішньої політики вже в статусі обраного президента Сполучених Штатів веде такі розмови. До речі, з приводу того, що з Путіним і не було там, навіть по датах трішечки не в'яжеться з Валдаєм, де Путін вийшов і сказав, що він чекає на дзвінок Трампа а Якось в той момент вже виходить, що дзвінок відбувся, чи не відбувся, чи одразу після цього. Було би дивно, якби одразу після цього він відбувся. Коротше кажучи, я схильний вважати, що такого дзвінка не було. Чому це хороша новина? Тому що це ключовий індикатор, як будуть розвиватися відносини трамп путін Путін спробував поставити на невеличку розтяжечку Трампа. Вона називається наступним чином: Я чекаю дзвінка від Трампа. Трамп обіцяв вже своїм виборцям, що він в перші 24 години зателефонує. І ось Путін чекає. Але Трамп не може собі дозволити такий дзвінок, тому що це буде приниженням його статусу те, що я описував раніше. Відповідно, йому треба вийти з цієї ситуації. І так, щоб і серед виборців це не вдарило по ньому. І так, щоб не допустити приниження у вигляді дзвінка Путіну. Йому треба винудити фактично Путіна виходити на контакт, а потім на це вже реагувати. Наймудріше, як на мене, рішення в цій ситуації це було б марінувати Путіна. Не телефонувати йому, для своїх виборців можна взяти і вкинути інформацію в публічний простір, що нібито Трамп набирав. І потім мовчати. Всі інші будуть спростовувати. Виборці вже за тиждень-два забудуть. Через місяць їм це взагалі буде неактуально. А потім вже, прийшовши в крісло в січня, можна навколо конкретики вже говорити, коли є якийсь план, коли вже є якийсь сценарій, коли вже є до чого і куди примушувати, змушувати, комунікувати тощо. Але до цього марінувати. Не набирати. Чи буде робити це Трамп далі? Не знаю. Це третій пункт, який поки я відношу до позитивного, але з великим знаком питання, тому що ми не знаємо. Позитив, в тому що Трамп з високовірність не набирав Путіна. І це залишає тут простір. Четвертий момент. Відбулася розмова з Зеленським. Це хороший сигнал, і це дуже правильна робота, зокрема, Офісу президента, з тим, що. Цей дзвінок відбувся, що Трамп взяв слухавку, що Трамп переговорив, що Зеленський був серед перших лідерів, хто зателефонував Трампу. Головне, що не перший цього не потрібно, бо треба було пропустити когось вперед і набрати на себе всі ризики. Після того, як Макрон зателефонував слідом Зеленський. це абсолютно вірний підхід, як на мене, тут. Треба похвалити, як з вами говорили, що коли правильно, треба не просто визнавати, а хвалити. Там, де помилки, потрібно бити на отмаш по руках, щоб не повторювали цього. І, як на мене, це вірний крок з цим дзвінком. І те, що не було у Трампа серед першого списку дзвінків, друга Орбана, наприклад, навіть друга Ердогана чи когось іншого. Що можна було би віднести до умовної зради, ну, десь близько до того, скажімо. А перші дзвінки відбулися саме з тими прізвищами, тими президентами, які відносяться до ключових партнерів, союзників в різних куточках світу. І те, що там і Натаняху, і Зеленський, що там присутня, і Індія, і Південна Корея це все точки конфліктів, де зараз точаться. Або гаряча фаза війни, або передвоєнна фаза. Напруження виходить на ескалаційну, іде по ескалаційній вертикаліні. Тому тут я також бачу позитиви. Чи це щось визначає зараз вдовго? Повторюся, ні. Чи завтра не може трапитися щось зрадливе-зрадливе? Може, цілком. Ну, але перші кроки, принаймні, говорять, що катастрофи наразі жодної не сталося, і, відповідно. Вирогідність того, що вона може настати, вона звужується. Перші кроки мене цілком собі задовільняють. З приводу наступної теми це Макрон та Рюте, і Стармер Макрон. Якщо дуже коротко, то це вже про розбудову цієї спроможності європейської і достат... самодостатності намагання побудувати і більшої геополітичної рішучості від того, чи Європа зараз займе позицію суголосною до коаліції рішучих, і візьме на себе відповідальність за те, що Україна не має програти в російсько-українській війні, а має перемогти. Від цього залежить, чи Європа буде геополітичним гравцем, чи вони самоусунуться від цієї ролі. Вони або гравець міжнародний, або тоді вони глядачі, водоноси, або взагалі м'яч на цьому полі. Але точно не гравець. І Україна це саме іспит зараз для Європи. Звісно, це багатьом неприємно з них, тому що вони прив'язуються напряму до завершення російсько-української війни. Вони всіляко уникали цього, частина європейських країн були нерішучими, зокрема, через це. Вони не хотіли мати цю залежність. Вони розуміли, що українська поразка буде їх поразкою, але ж про це можна десь промовчати, тихенько, може, не помітять. А частина, можливо, навіть не розуміла. Час схильний вважати, що більшість з європейських еліт і, і аналітиків все чудово розуміли. Розвідки працюють, кладуть їм дані, і навіть якщо вони не здатні їх нормально обробити, то ключові тези вони точно звідти утримують. Тому така активність зараз вона грає на плюс. Бачимо, що Макрон з Рюте е, говорить про те, що необхідно надіслати меседж про підтримку України в війні. Що не зацікавлені в поразки, що якби Сполучені Штати себе не вели, але ця підтримка буде від Європи. Також Франція надсилає Україні додаткові далекобійні ракети, там до 10 штук, але вони в них штучні в цілому. У них в армії вони десятками штук закуповувалися ці скальпи. Але це робиться перед розмовою Макрона і Стармера, де очевидно буде обговорюватися якраз питання далекопійної зброї. І того, що Британія пробуксовує дуже серйозно, давно не надає, і це викликає напруження і в Букінгемі, і в частині політикуму і еліти е, Британії, бо Стармер до сих пір не був в Києві. Чотири, по-моєму, місяці з копіками він вже як прем'єр, і він не приїхав в Київ. Це вже починають порівнювати з попередніми прем'єрами: і Сунаком, і Джонсоном. І ясно, що це зараз б'є по іміджу Британії, що напружує еліти. І цілком варгідно, що зараз розігрується певна комбінація такого собі м'якого пресінга для Стармера, щоб він надав чергову партію штормшедов, не озираючись на Сполучені Штати, бо Стармер дуже на них озирається, і щоб він з цим приїхав в Київ. Тоді порівняння його поїздки в Київ буде не в мінус йому, тому що будь-який приїзд в Київ зараз, або відсутність такого приїзду, його ставить в невигідне становище по відношенню до всіх його попередників. Це буде порівнюватись його приїзд, або відсутність з тим, що а от Сунак вже на цей момент приїхав, а от Сунак привіз з собою, коли приїхав таке. А що Статмер? І ясно, що. Затягування ситуації відбувалося, зокрема, через вибори в Штатах з боку Стармера, щоб не зробити різких кроків. Ну, такі вони, британці, від від Черчилля до Чемберліна шлях короткий всього то в одного сунака. Тому подивимося, як зараз Стармер буде діяти, але очевидно, що вбудовується той і механізми тиску на нього. Про Стерненка. І сирського. Я хочу подивитися, куди ця ситуація приведе, оскільки в ній є низка нестиковок. По-перше, нестиковка з приводу а, пана Стерненка. В тому, що, за моїми даними, він знав про цю повістку дізнався про неї не зі страни, а знав про неї трішечки раніше і робив певні кроки для того, щоб цю ситуацію. Грамотно вирішити, тому що дійсно наводили і довідки, яким чином з'явилися, чому саме тоді, чому саме таким чином, чому не на його адресу і телефон тощо. І, судячи з усього, ситуація вже заходила в певну траєкторію рішення. І комусь це, судячи з усього, не сподобалося. Тому що на тому моменті, коли ситуація почала вирішуватися, з'являється злив її в страну. В тому вигляді, як ми всі її побачили, одразу з задаванням додаткових інтерпретацій з дискредитацією Стерненка. Я думаю, що ні в кому не секрет, що Стерненко дуже багато робить для обороноздатності країни. І коли мова йде про те, що а чому він не воює, ну так він зробив більше, ніж. Багато-багато інших, хто не воює. А нагадаю, в нас в багатьох структурах, і, зокрема, і в Міністерстві оборони, і в державному оборонному замовленні агенції, і в інших структурах працюють також чоловіки. І чим відрізняється людина, яка займається постачанням дронів для фронту в рамках державного органу чи в рамках неурядової організації? Я скажу, чим відрізняється. В неурядовій організації почасту ефективніше. Цим займаються з більшою прозорістю. Ну, звісно, за це є свої плюшки. Той, хто займається цим прозоро, якісно і в неврядовому секторі, він отримує від цього публічні політичні і інші дивіденти. Він отримує авторитет. А той, хто займається цим в державних структурах, добре чи погано він робить свою роботу, він все одно стає негідником для всіх. Тому що за добро ніхто по голові не погладить, а за негатив, одразу ж. Скажімо, візьмуть за одне місце, якщо ти не вписаний в корупційні схеми тощо, тому порядній людині там особливо складно, скажімо, займатися чимось хорошим. Але, тим не менш, з'являється ця інформація. Далі ми бачимо, як розвивається на публічному полі. У Стерненка з'являється інформація, що це сирський. Звідки вона з'являється? Велике питання не в плані того, що з яких джерел це його персональна справа, безперечно, але що саме така інформація. При тому, що по характеру реакції, я схильний вважати, що це не був сирський. Очевидно, що була якась рознарядка, але цікаво, від кого і з якого рівня. Сильському закусатися зі Стерненком розуміючи плюс-мінус, яка команда там працює, ну цього би не робили. Да і самому сельському воно байдуже. В нього зараз і без того проблем достатньо. І а, цей зуд він йому ні до чого, судячи з низки, скажімо, реакцій, які всередині були, принаймні того, що мені вдалося прозондувати. Офіс президента зараз виступив, Літвін, фактично парламентером, який звів. На майданчику у Генштабі і Стерненка, Ілачина, і інших, але ключовий тут Стерненка і Сирського, щоб залагодити цю ситуацію. Для мене все одно питання, як вона з'явилася? Бо, судячи з неї, того, що мені вдалося реконструювати, хтось вирішив свідомо зараз зіштовхнути лбами воєнне керівництво. До якого є багато претензій, безперечно, і який критику... Сирського критикував Стерненко. Ясно, що скористалися цим. І Стерненко. І розіграли цей конфлікт так, що він міг піти далі по ескалаційній лінії. І, зрештою, призвести до того, що або почалася би гра в обіженку всередині армійців. Оцих дрони не брати. Це ви будете зрадниками, якщо ви напишете, що вам стерненко передав дрони. Uh, і ну знаєте, як це відбувається звичай у нас. З іншого боку, за Стерненком би ганялися б і його б намагалися би мобілізувати, бусифікувати, ще там щось зробити для, для того, щоб дискредитувати. І, коротше кажучи, з обох боків це би все призвело до того, що армія не отримувала би дрони, всі би спостерігали за тим, як армія дискредитує себе все більше і дискредитують стернянка, який допомагає дронам армію. Ясно, що це не суспільний інтерес. І те, що офіс це пішов приміряти, і говорить, і реакції до цього говорить про те, що з високою рідністю це і не офіс. Але питання хто? І друге питання, яке з'явиться в суспільстві, і може стати задієлом заготовкою на майбутній виток: це як вирішить ситуація Стернянка. Бо якщо вона вирішиться вибірково виключно Стернянка, просто зійде на нівець, і невідомо заброньований, відсрочка, служить в якомусь підрозділі, чи а, номінально, чи не служить, чи служить реально мобілізований буде. Чи просто до нього не будуть патенти. Скати Та ж також абсолютно здорова ситуація мала би бути. Ну, не потрібні його компетенції, є проблеми зі здоров'ям певні, і так далі. Ну він зараз не потрібний. І просто і без відсрочки, і без бронювання не всіх. Очевидно, що не всі так чи інакше мають бути мобілізовані. Нам просто це фізично кількісно, якщо ми візьмемо всіх громадян, це неможливо. Відповідно теоретично така ситуація може існувати. Але в суспільстві тоді з'явиться питання: ага, ясно. Значить, якось перешалі, значить, якось замялі, значить, якщо великий публічний розголос, то в нас є хтось рівніший, нерівніший. рівніший, і на наступному витку, чи російські. Ботаферми чи той, хто хоч захоче знищити репутаційно стерненка чи волонтерів, в цілому, чи всіх інших, запустять тезу про те, що ясно, що він от такий от ручний. Купили, якась його заява на підтримку буде сприйматися, як ніби офіс його купив або боїться мобілізації, і це буде за ним весь час Тавром іти. Якась заява проти, скажуть, а ну ясно, це в вручному режимові зараз, тому що за ним стоїть от народ, і тому, що за нього вписалися, а будь-якого іншого би зараз вже бусифіцировали. Я хотів би, але надія в мене не більше одного відсотка, на жаль, побачити, що ситуація зі Стерненком буде розібрана із іншого боку: системного, що є низка людей, які зараз живуть, працюють для фронту, і які в підвішеному стані. І відповідно потрібно цю ситуацію вже унормовувати. Бо принцип. Дзержинська, був би чоловік стаття найдіодця, це явно не принцип сучасної України. Тоталітарні режими будуються на тотальній криміналізації. Це одна з технологій хрестоматійних, яка вивчається, якщо добре вчитися на політології. Тому що всі тоталітарні режими тягутіють створювати, зокрема, достатньо абсурдні норми законодавчі для того, щоб криміналізувати всіх. Щоб на кожну людину була тека. І завжди кожного можна було якоюсь відповідальністю, туніятством, ще якимись статтями тримати на гачку. І таким чином, завжди можна до кожного прийти і постукати. І кожен буде себе вести, окрім найбуйніших, вести тихенько. Бо він розуміє, що і його можуть взяти в будь-який момент. Явно, я не в такій країні хотів би жити. І розповзання того, що в нас з'являється великий простір цій невизначеності і, де факто презумпції винуватості значної частини населення, яка розповзається, розповзається мені не подобається. І ситуація зі Старненком я би хотів би прокомунікувати зокрема з цього боку, щоб можливо і ви задумалися, і ті, хто дивляться, що це ширше ніж просто його прізвище. Я не є ні фанатом Стерненка Андру, ми навіть особисто не знайомі з ним. Я не маю ані якихось позитивних, ані негативних пересуди різні, зрозуміло, що в тусовці знаю і позитивні, і негативні. Мене не його прізвище тут цікавить. Мене цікавить феномен в двох розрізах: перше, хто це зробив. І що це було, чи не була це диверсія, просто яку не вдалося до кінця реалізувати. І друге це системне пробої на слабке місце наше, яке актуалізувалося яке можуть використати вже через виток, якщо не вдалося зараз цю ситуацію розгорнути далі. Ну і остання тема, яку я від розкрив перед тим, як піти в чат, це Небіуліна. Багато говорити не буду, але цікавенка в тому, що в Росії почала зростати опозиція до Небіуліної. А відповідно до політики Путіна економічної, того, що потрібно знову підіймати ставку, бо інфляція ще більше розганяється. Ми з вами цю тему говорили, що економіка перегріта російська, і Набіульна це влітку сказала. Але зараз це вже підриває можливості російських експортерів і цілу низки підприємств. І ряд олігархів, зокрема, і Чемєзов, по-моєму, і Діріпаска, і інші виступили, що... Да. А, що зараз ліки можуть бути отруйнішими, шкідливішими, ніж хвороба. Бо підприємства почнуть закриватися. І фактично почали хитати стілець під Небіуліний. Павуки в банці економічні. Починають потихеньку гризти один одного. Чи це зараз означає, що все все сиплеться, вони зараз перегризуть горлянки? Ні. Але за майже три роки повномасштабної війни, ще жодного разу колективно, декілька олігархів з орієнтованими, ну, олігархи, беремо в лапки в Росії олігархи, зрозуміло, що великі бізнесмени, менеджери. Кремля За державними державно-приватними активами. Тобто декілька груп почали прав, прямо ставити під сумнів економічну політику Кремля. Вона Бівульна напряму пов'язана з Путіним. і Це санкція Путіна на таку політику. Вона взагалі хотіла піти ще до повномасштабного вторгнення. Це прецедент, до якого точно варто приглядітися. Хтось непогану статтю з економістів писав по цій темі, як знайду її, і також завантажу. Я пам'ятаю, за мною диві, два посилання по кадрам трампійським, і друге посилання, яке піде в Телеграм, це по економічній ситуації в Росії. Якщо комусь цікаво, то можна буде подивитися трішки більше про цю тему. Я просто не пам'ятаю зараз. Автора подивлюся, От у нас з мені сподобалася. Але ключова теза це те, що прецедент створився, і це вже наслідок і санкцій, і політики по подоланню санкцій, того в якому стані зараз російська економіка. Тож, друзі, півгодинки мого спічую, і тепер до ваших питань. А скористайтеся зараз, поки я переходжу до них, тим щоб поставити вподобайки, тих, хто цього не зробили, і підписатися, якщо не підписані. Добрий вечір. Наскільки сирський уміров готовий впроваджувати зміни в армії, про які говорять останнім часом? Дякую про ті, про які говорять останнім часом, в них особливо вибору нема. Впроваджувати прийдеться, тому що про них говорять через те, що це вже стало частиною розмов в Офісі президента, і зокрема, це питання, які підіймалися під час зустрічі з представниками громадянського суспільства, і, зокрема, в ряді експертних консультацій, які йдуть слідом за цим через те, що це питання вже дійшло до головнокомандуючої, там підіймалося. То, відповідно, зараз приходиться впроваджувати. Подивіться, як швидко зараз почало рухатися з переведенням з підрозділу в підрозділ системою створення цієї. Вона зараз в тестовому режимі тільки запрацює з багатьма умовностями, але це рішення одне з тих, яке вітає обома руками і ногами. Багато разів про нього казав і казав, що це необхідно. Можливо, так і прийдемо ще й до того, що нарешті організаційно-управлінський і. Адміністративно, верніше, а, організаційний і воєнно-управлінський рівні відповідальності також зведуть. Тобто, простіше кажучи, перейдуть на дивізійну форму, корпусну форму організації армії, а не тільки на а, бригади. Ну, це вже така задача зірочкою, це наступний етап. Чому це важливо і чому це класне рішення? Тому що воно запускає конкуренцію між підрозділами. Так, поки що тільки в ЗСУ, так, поки що з певними обмеженнями, але вже з електронним цифровим рішенням, вже з терміном 72 години, вже зі зняттям багатьох бюрократичних і персональних факторів в цьому, з тим, щоб протурувати цей шлях. Це запускає конкуренцію між підрозділами. Конкуренція між підрозділами дозволить посилити ті підрозділи, які є. Сильнішими, здатнішими з точки зору управління, цінування людських життів, матеріально-технічного забезпечення, клімату всередині. Тобто, по всім параметрам вони є кращими, в які е, прямують і хочуть е, бути переведеними солдати. І навпаки, ті підрозділи, які не забезпечуються у цьому, вони будуть знекровлюватися. Просто фактично відсихати і відмирати. І таким чином починається конкуренція за Солдатів, яких не вистачає в армії, тобто їх не так, що приходиш і обираєш найкращих, обираєш кращих з найкращих, гірших з найкращих, кращих з найгірших і далі по списку. І от зрозуміло, що ті, хто краще з найкращих, за них буде просто битва. І так, по всьому спектру, доходячи до самих останніх, але і навіть за них водиться конкуренція, оскільки це революційне рішення для армії. Як ви розумієте, чому я за нього так топив? Воно змінює в цілому підхід до солдата в армії. В нього з'являється, бодай якийсь, але дуже важливо, в одному, але дуже важливий момент його персонального вибору і можливості повпливати на траєкторію свого життя в армії і умов, в яких він служить. В нього з'являється. Суб'єктність по відношенню до збройних сил командування, до армії як інституту. Це революційне рішення в тому, що визнається індивід. Це вже не про гвинтик, який вставили куди завгодно, як це працює зараз. А це про те, що цей гвинтик може сам вирішити вийняти звідси і піти в інше місце. Відповідно, їм розпоряджатися як гвинтиком вже не вдасться. В нього виявляються є ніжки, в нього є рот, в нього є права, можливості, є певна гідність, і в нього є вибір тепер не тільки все зачепити під кримінальну відповідальність, якщо він не згоден з тупими рішеннями, а в нього тепер є можливість спротестувати ногами, до того, як він буде вбитий поранений. Або якимось іншим чином вибуде з армії. От про такі рішення я завжди говорю і топлю за них, коли одне рішення усуває системну проблему і дає разючий ефект ланцюговий по системі. Якщо воно буде впроваджено ефективно, якісно, це одне з тих рішень, про яке вже забудуть. А воно продовжить змінювати на краще і запускати позитивну селекцію змін всередині українських Збройних сил. Далі це стосуватиметься командирів, далі це стосуватиметься того, що кому будуть виговори, кого преміювати, на який стаб це буде саботуватися, зрозуміло, але це зміна принципу. Тому вважаю, що чудово. Чому в тих рішеннях, про які говорять відповідь на ваше питання? Тому що якби Сирський і Умєров були готові до подібних революційних рішень самі, це вже робилося б. На жаль, ми побачили, що до подібних рішень не готові. Не знаю, чи персонально не готові. Чи не готові взяти мандат на це у Верховного і прийти до президента з тим, що а давайте отаке от зробимо. Або інші причини, розклади внутрішні, ресурсні, політичні. Не хочу зараз навіть влазити в це. Воєнна ситуація не, не все, скажімо, тут вдасться так чи інакше підняти. Буде багато знаків питань, і все одно до конструктивного рішення зараз прийти складно буде. Але на табло, що не готові. Тому. Я не очікую, що драйверами цих змін стануть Сирський і Умєров. Але якщо цей драйвер з'явиться на рівні офісу президента, я буду аплодувати руками і ногами і підтримувати такі зміни. Це не єдине рішення, яке необхідно зараз Збройним силам. І це не стосується армійської теми. Я людина, взагалі, не військова і не розбираюся в воєнній справі. Але ну, трішечки розбираюся в управлінні. Так вже завелося і по освіті. І по досвіду організації процесів. А це базова історія з управління. І таких ще є. Бо ми зараз говоримо не про те, як воювати, а ми говоримо про те, як організувати систему, яка здатна воювати. А там без різниці, на правду. Це садочок, партія, завод чи армія. Принципи управлінські дуже і дуже однакові, коригуються не сильно відмінно. Доброї ночі. Як ви думаєте, чи реально розформувати ТЦК? Які ваші думки щодо цього? Дякую за відповіді гарного стріму. Олег лайк обов'язково дякую вам дуже. Реально розформувати, але я думаю, що це деструктивна ідея. Проблема не з того боку лежить. Не розформувати ТЦК, а що має замінити ТЦК. А можливо, те, що може замінити ТЦК, воно може бути реалізовано в рамках ТЦК. Бо ця ідея, навіщо старих мити можна нових зробити, то вона мені не дуже подобається. Я би зараз говорив про те, що не так працює в принципових основах цієї системи, в її реалізації, чому вона не працює. Якщо розібратися, чому вона не працює, ну, це проста задача, на правду. Це ж не сім-п'яді велбу потрібно розібратися. Тоді стає зрозуміло, що можна змінити і чи можливо це змінити в рамках діючої структури. А інакше ну, закрити ТЦК розігнати розум багато не потрібно. Або буде таке нове ТЦК. Не менш корумповане, але просто ще менш професійне. Наступна ітерація, хто туди прийде, будуть або одразу йти, розуміючи, де вони крадуть, або будуть йти туди просто відсиджуватися, нічого не будуть робити. Бо будь-яка ініціатива проявлена, вони розуміють, що вони під великим збільшуваним склом, і вони нічого робити не будуть. Професійні люди туди не підуть, негідники звітеля, ну, нікуди не зникнуть, вони вспливуть десь деінде. Корупціонери, відповідальність треба вичищати корупцію. Як? Притягаючи до 10 корупціонерів і рублячи схеми, щоби там не з'явився новий корупціонер. Якщо ви не рубите схеми, якщо ви не саджаєте корупціонерів, ну тоді розганяйте, не розганяйте. Різниці особливої в тому не буде. Вітання. Буч уважно слухає. Чи повірили ви в протистояння сирської стене? Якщо так, то чи вірите ви в порозуміння між ними? На ваш погляд, чи будуть зрушення в системі Силоборони? Інна, дякую за питання. Я думаю, що я на нього відповів. Вже. А, а, ви його писали до того, як я відповідав. я бачу. А, чи повернеться Крим до Донбас не лише 50 років? Якщо так, то як ви бачите процес їх повернення? Ух ти, яке об'ємне питання: повернуться а, в найближчі 50 років. Повернуться а, і по сходу України складніше. Я бачу по Криму взагалі не бачу особливих проблем, як, коли ситуація складеться. Тобто, повернення Криму процес легше, ніж повернення Сходу в широкому сенсі через багато обставин. Точно це можливо зробити тільки через силу. Не обов'язково воєнним чином, але через силу. Росія забирала Крим не воєнним шляхом, але через силу. Давайте чесно: ну, війни на території Криму не було. Був спротив окремих підрозділів, які чинили, давали бій, були вбиті. Це неправда, що без єдиного пострілу Росія захопила Крим. Ні. Але все це можна звести дійсно до спецоперації, а не до воєнної, а тим паче загальновоєнної операції. Це все мало долатися і могло бути подолано спеціальними силами. Спецпідрозділи. Поліцейські, внутрішні війська, спецслужби тощо на тому рівні. Це була операція ФСБ. Ну, тобто, це залучення військових просто до операції комплексної. Це один з рецептів. Точно, силою, навіть не обов'язково воєнно. Як тільки України буде можливості це зробити, а вони залежать від нашої спроможності і від стану Росії, Україна це зробить. Я не вірю ні в які переговорні процеси, ведення якихось довгих переговорів, посередників, миротворців, спільних адміністрацій і всього іншого. Тому що, скажімо, я знаю, про що я говорю, про які механізми інституції тут можу дискусію на годину провести з приводу того, які ці форми бувають, коли вони конструктивні, коли не конструктивні, які є досвіди і приклади в світі. Бо це одна з тих тем, яка мене годувала руками і годує а, в плані аналітики. Чи логістика Росії є тим самим ключовим фактором, який може закінчити активну фазу війни? Не гроші, не ваньки, а саме логістика. А, одним з так. Я би логістику не виносив би як єдиний, чи саме тільки логістику. Але це одна з больових точок Росії. Логістика в широкому сенсі від експортної логістики нафта, перш за все завершуючи логістикою воєнною, в них дуже велика залежність від логістики, а це в них вузьке пляшкове горлишко. По-перше, в них не вистачає вантажівок до сих пір. По-друге, залізнична прив'язка до залізниці, тому що вони ведуть війну по лікалам першої світової з великою кількістю артилерії тощо. І не натягаєшся вантажівками на довгій відстані. Росія велика дуже. В них треті моменти: вузькі пляшкові горлишки логістичні. Пам'ятаєте, коли тунель, який чином підірвався в Росії на Сході, виявили, що через один тунель, іде вся залізнична логістика між Росією і Китаєм. І вона була зірвана там на тиждень чи скільки відновлювали. У них таких пляшкових горлошок дуже багато. Тому в цьому розумінні їх велика територія грає проти них у усіх війнах. Велика територія Росії була їх виключно сильною стороною, можна сказати, навіть суперсилою, наявність великої стратегічної глибини. Туди не долітають літаки, ну летіти долетіти, туди не дійдуть з наскоку війська. Ну, тобто, просто як вся армія деяких країн, це просто якщо стати ланцюжком рука до руки, то от не вистачить, щоб Росію покрити, навіть якщо всю армію виставити в одного солдата просто за руки хороводом. Тому листка була суперсила. Але в сучасному світі, коли є супутники, і все проглядається, коли є безпілотники, які на тисячі і більше кілометрів летять, коли є ракети, все інше. То ця відстань велика Росії стає її слабкістю, логістичною слабкістю, слабкістю з точки зору і перекриття з повітря, слабкістю з точки зору маскування і всього іншого. Але окрім цього, це їх управлінська стійкість, здатність системи, передавати сигнали і реалізовувати їх. Це їх слабке місце. І третє це протистояння метрополія периферія. Москву ненавидить більша частина периферії. В них різні погляди на більшість ситуацій, навіть на війну. Навіть Лівада фіксує, що погляд всієї Росії і Москви дзеркальні. В Москві дві третини підтримують війну, третина не підтримує. В решті Росії дві третини не підтримують, третина підтримує. Мається на увазі активно. Ви виступаєте за війну, там бла бла-бла бла. бла Дві третини в Москві кажуть так. А в усій решті Росії тільки одна третина каже так. Це дуже велика відмінність. От це три речі. Я не вірю там в національні республіки, які повстануть. Я не вірю в те, що в них люди закінчаться. Ні. Але я вірю от в ці три речі. Ну ясно, що гроші, так чи інакше також фактор, але вони пов'язані з цими трьома речами. Поки в них є логістика експортно-імпортна, поки є інші можливості е, тримати управлінську стійкість, то в них будуть гроші. Ізоляція в сучасному світі неможлива. Вітаю, пане Олеже, за економ щойно написав про Сісфає припинення вогню з 20 січня 25 і про вибори 25.05.25. 25 Звідки всі ці шустери беруть такі точні дати? З голови а, ні, не з голови беруть. З низки консультацій зараз експертних розмов, які відбуваються зараз десятки, якщо не під сотню різних планів. Всюди пишеться, як би це могло відбутися? Перше. Низка переконані в тому, що Трамп точно це піде. Звідки в них це переконання? Невідомо. От ніхто мені не зміг відповісти, що а, чому Трамп безальтернативно і за будь-яку ціну піде на щось подібне. Він так от думає, боже мій, згадайте Північну Корею, його переговори по Північній Кореї. Подивіться, що зараз його без п'яти хвилин держсекретар говорить по а, Близькому Сходу. Подивіться ситуацію ширше в світі, не знаю. Тому я до цього зараз відношуся, ну вкрай скептично, скажімо. Чи це видумка? Ні, не видумка. Я можу вам сказати, що дійсно я навіть знаю про певні такі обговорення, процеси і папірці, які пишуться, і консультації, які відбуваються на високому експертному рівні. Стосовно подібного. Я всюди відповідаю, що покажіть мені алгоритм, як це може бути реалізовано з, з точки зору. Геополітики з точки зору внутрішньоамериканської політики, з точки зору української політики. Ну, мається на увазі, от, три рівня просто візьмемо: макро, мезо і мікро. Я не бачу жодного реального механізму. Спроба може бути. Щось подібне оголошено може бути. Якісь подібні модальності можуть спробувати зараз запакувати. Але реалістичніше буде дивитися десь в грудні місяці, коли почнеться змагання вже по субстантивній частині і в січні. Бо тоді вже будуть з'являтися якісь плюс-мінус вистраждані пропозиції. Можна буде по суті говорити, що з того можливо, що з того неможливо, за яких умов щось цього може відбутися, а що з цього може відбутися і буде негативний наслідок, і прийдеться ситуацію, фіксувати абсолютно іншу. Тобто, що з цього можуть спробувати реалізувати, але зірветься, а що з цього точно там, спробують реалізувати безальтернативно якісь окремі компоненти. Поки все це лише, вибачте, але пісія по водівіліна. Нічого тут серйозного я би в цьому не вбачав. З приводу виборів 25.05.25 25, теоретично, прям дуже теоретично. Це можливо. Але тільки в випадку, якщо дійсно припинення вогню наступить в січні. Тут називається дивись, пункт 1. Для розуміння припинення вогню це настільки складний інструментально процес, якому цікаво можете подивитися просто і досвід наш з 2014 року, скільки разів оголошувалось припинення вогню. І скільки разів воно зривалося. Навіть чітко видно, коли воно зривалося централізовано, а коли воно зривалося не централізовано ще до того, як централізовано прийшла команда зірвати. По іншим. Конфліктам в світі війнам також можна подивитися. Ну, ця інформація плюсно просторі є, якщо правильно загугліть і подивитися документ, мається на увазі аналітику і первинні документи. Є експерти з припинення вогню, а мені довелося з низкою них мав таке щастя дійсно попрацювати. І ми розбирали просто на молекули, що таке припинення вогню, як воно реалізується від рівня просто солдатів, які знаходяться в окопі, до рівня міжнародних організацій, проходячи через політичне керівництво, через різні рівні переговорів, через механізми контролю незалежного, внутрішнього, двостороннього і так далі це архітектура шалена для того, щоб запускається, щоб можна було взагалі припинити вогонь. Це не так, те, що взяли прийняли рішення припинити вогонь. Ну, прийняли рішення припинити вогонь. А у когось десь дах зірвало, і він взяв з артилерії лупанув. І, відповідно, починається у відповідь. Вночі ніхто не знає, хто перший. І що ви будете робити? У вас вся конструкція зверху сиплеться. А у вас десь контрабас. Пропустили до цього і розраховували, що не буде припинення вогню, і треба списати, що там було. Тому що снаряди пустили, ще щось, техніку і так далі. І видаються за те, що просто взяли, підірвали ті обстріляли, зафіксували системи, знову почався вогонь в обидва боки. І знову все зазивати і так далі, на найвищому рівні, якщо у вас немає всіх цих механізмів. Тому, коли говорять з 25 -го числа, верніше з 20 січня припинення вогню, я собі вже уявляю, як хтось бачить, що Трамп набирає каже, припинення вогню, і все, вогонь припиняється. Я хотів би, щоб у світі все було настільки просто. Але людська природа складна і складена. Вітаю, деякі поважні видання говорять про підготовку до виборів в Україні. Що ви можете сказати з приводу? Підготовка до виборів триває. Вона є, і я про це багато разів говорю. Я не бачу можливості проведення виборів. І я думаю, що підготовка ведеться для того, щоб якщо раптом така ситуація складеться, щоб влада була готовішою за всіх інших, і щоб вона була готова взагалі. Але я не думаю, що це сценарій А. Це точно карта на столі зі штатами, бо з боку республіканців ціла низка. Є тих, хто говорить дві речі, які є абсолютно дурними, демонструючими нерозуміння ситуації і в поперок ситуації, але дві речі, які лунають періодично з вуст різних представників зі штатів. Перше, це коли вибори. Вам же треба вибори провести, от ви ж демократія. В Штатах просто вибори це священна корова. Вони дійсно не до кінця розуміють, як тощо. А, але вибор це ж свят, святе. Другий момент це чому не мобілізуєте? Чому мобілізуєте тільки з 25, раніше з 27? Чому не мобілізуєте тих, хто молодший? Це означає, що ви не хочете боротися за свою державу більше, ніж це, якщо це дійсно екстенційна війна, і ви говорите, що Росія вас знищить хоч то тоді чому це не бореться? У вас найактивніша частина населення? Чому це ви не мобілізуєте? Значить, ви нам брешете, значить, це не стільки екстенційна війна, значить, у вас ще є запас, а ви просто намагаєтесь зараз перекласти на нас свої тягари, тягарі цієї війни. Значить, ви не самі не готові по повній війні на повну ногу включатися. А ви намагаєтесь нас затягнути, щоб ми брали на себе ризики, яких не хочемо брати, говорячи, що ви вже виснажені, і взагалі ви маєте розділити частину наших українських викликів. Ну, Ледь не людоїцька дурня. Ті, хто розуміють, в Украї... ну, їх меншість на заході, що так не працює. Є певний культурний момент, цінність дітей. Як таких, просто цінність в Україні, вона вкрай велика. Дитина для українців це все. Це її екстенційна історія. Якщо торкається дітей, то все. Злітають будь-які запобіжники. Це вже просто виходить за рамки. Є таке поняття, як ціннісні домінанти в кожному суспільстві. І друге, що в нашій демографічній ситуації, подібний момент, він просто знекровить державу. Тому що таким чином компенсується те, що наша держава є неефективною, не здатною ефективно розпоряджатися ресурсами, зокрема, і людськими життями. І відповідно, суспільство каже: а це НЗ у вигляді людей. І хто пам'ятає, перші добровольці йшли в основному це кріпкі дядьки, яким же кріпко за сорок. Які йшли там 50-річні, 40-річні, 60-річні, з тим, щоб ця війна дітям не передалась. Щоб і діти не йшли, щоб для дітей захистити, вибудувати і так далі. Мотивація, яка була, вона чітко туди пов'язана з цією культурою і з тим, що вони розуміють, що вони йдуть не в ідеальну армію. Як багато з них хто казав, я пройшов в радянську армію, там мені нічого боятися, я розумію, що мене там чекає, я точно не хочу, щоб моя дитина там опинилася. Це ж розмови, які відбувалися на кухнях в Україні. Цього не розуміють на Заході. Тому оці дві точки тиску, вони весь час присутні. Чи це тиск, аля, якщо ви не зробите, то нічого не отримаєте? Ні. Це м'який? На м'яких лапках? Весь час ставлення питання і весь час. Потреби пояснювати, здавалося б, ті речі, які мають бути самозрозумілими. Вітаю, пане Олеге. Чи, чому Росія не тримає в повітрі міга? Адже тоді тривога по всій країні робота зупиняється. Чому дрони саме вночі, адже вдень принесе набагато більше шкоди для економіки? По а, в, дронам найлегше відповісти. Дрони виявляються, перш за все, візуально. По дронам аудіо і візуально, тобто на звук і візуально, дрони летять дуже низько, і їх виявити системами, радарами складно. В нас за горизонтних не так багато, а ті, що за горизонтні, ті, що можуть вмикатися і бити далеко і виявляти, вони є вкрай цінними екземплярами і є дуже жирною цілею для росіян. У випадку, якщо вони будуть вмикатися постійно, то вирахувати їх набагато легше. Таким чином, якщо вони будуть світитися вмикатися, щоб виявити дрони далеко, то ясно, що слідом за цим прилетить надзвукова ракета, і її будуть збивати прямо над цим Петріо, умовно. Бо вони будуть легіти по цим радарам, бо вони, коли світяться, то відповідно одразу на них можна навести, коли вони працюють. Тому шахедами, яких там сотня запускається, ясно, що така історія не діє. Тому вночі, вночі вони пускають, коли їх візуально складно побачити. Плюс частина дронів вони вже запускають їх композитних матеріалів для того, щоб їх взагалі складніше було радарами чіпляти, тобто аля технологія стелс на мінімалках, скажімо, але ну, все-таки воно ефективніше ніж коли він алюмінієвий летить і зіяє як зірка, падаюча зірка на радарі з приводу мігів. Міхи якраз вони підіймають впродовж дня. Ну, просто міг підняти опустити, там також є своя специфіка. По-перше, виявляється по кодам, коли запускають радіоперехвати, то, що, з чим вони йдуть, і весь час підіймати їх опускати, тоді вони без подвісу будуть. Там є своя специфіка. З немуляжом, коли він підіймається, йому треба її запустити. Там є проблема з. цими... Боже, хотів швидко сказати, як він називається. Ну, На мігах ця ракета гіперзвукова. З нею є проблема. Він з нею злетіти може, сісти з нею не може. Вони коли підіймаються з муляжом, йому болванку треба скинути просто, і потім він сідає без неї. Там є своя технічна історія з тим, що він посадку з ним здійснити не може. Ну, Принаймні, це те, що мені технарі пояснює. Може, вони вже якесь рішення знайшли, тому що останній раз я це обговорював десь півроку тому. Принаймні на той момент було так. Тому з мігами там також є своя специфіка. З кожним їх підйомом, під спуском. Я вже не говорю про те, що їх в них також не так багато, і амортизаційний ресурс в них також присутній. І запчастини там далеко не тільки російські. Тому є й момент з технічним обслуговуванням. Просто поганять складно. Подивіться, скільки ракет вони запускають зараз з ракетоносіїв, цих тушок, які підіймають, вони повний комплект на них не вішають. Вони з навіть половину комплекту не вішають. Просто технічно ці літаки вже не факт що витримають це. Якщо повісити повний комплект, то можуть виникнути ціла низка аварійних ситуацій. Ну там, в силу амортизації, є свої приколи, якісь технічні, і по запчастинах, по витривалості, тощо я в цьому погано розбираюся, простіше сказати, не розбираюся, але наводив довідки також для того, щоб зрозуміти логіку, чому там по декілька ракет цього з літака, який може нести їх значно більше. Добрий вечір. Так думаю, що в нашій війні програє той, хто найбільш масштабніше брехатиме у доповідях наверх своєму суспільству. Чи має місце такий критерій, і як по ньому зараз динаміка, Безпос... безперечно, він присутній. Я просто сказав би, що це один зі ста індикаторів, по якому можна визначити, чи я система ефективніше працює, бо такі війни затяжні, програються не коли фронт надірвався, а коли надірвалися тили. Коли фронт надірвався, він все одно десь зафіксується. Це дуже зараз так звучить людоїцьке, але ну така мова війни. У війни немає інших чорної, окрім як крові. Вона завжди пишеться кров'ю. Ситуація на, на війні під час війни. Тому тут завжди, коли фронт посипався, все обмежується логістичними і воєнними здатностями сторони, яка продавила, поламала фронт, зайти глибше. От Харківська операція, Українська звільнення, вона зупинилася не там, де росіяни її змогли зупинити. Вона зупинилася там, докуди ми могли дійти, українські війська. Бо далі, вже, коли ти йдеш, ти розтягуєш логістичне плече, в тебе вже не вистачає людей для того, щоб тримати лінію. Росіяни ще могли би бігти. Але ми далі вже не можемо добігти, зафіксуватися і утримати. Якщо вкусити шмат як більше, ніж ти здатен цим групуванням проконтролювати, забезпечити тощо, то. Буквально декілька днів, умовно кажучи, перегрупування з того боку і тебе поженуть назад. Це завжди в оцей от момент. Тому фронт, коли провалюється, він провалюється на глибину не стільки, де можуть зафіксувати. Це одна частина рівняння. І це правда, якщо у вас є хороші фортифікації, все інше, у вас є можливості, то ви фіксуєте. Але є такий момент маленький. Якщо у вас є все це, то, скоріш за все, ворогу не вдасться проломити фронт. Якщо йому вдалося проломити фронт, то, вирогідно, ви не зможете ефективно скористатися ні другою, ні третьою лінією для того, щоб саме там ворог став. Вони для того, щоб уповільнити ворога і зменшити його імпульс. Але він все одно піде на другу, ви все одно будете на ній, вона все одно виснажиться з високою вирогідністю мається на увазі бетонні окопи, все інше, ви там його утримуєте, зафіксовуєте або рубите. Ну, коротше, є там свої а, мет... стратегії тактики, а, як це робиться, але ключове тут, що фронт фіксується перш за все на тій точці, докуди може дійти той, хто його проломив. А от коли тили сипляться, то тоді у вас фронт може стояти. Але якщо в нього немає харчів, або немає снарядів, або немає зв'язку зі своїми рідними, або немає ширше логістичного забезпечення, немає інформації, немає, ну, і так можна по багатьом параметрам пройтися, то він тоді не витримує. Я не буду зараз казати якісь там приклади, скажімо. Що могло би трапитися, але ви самі можете собі здогадатися, що відбудеться з українським фронтом у випадку, якщо там раз, або у випадку, якщо два, або там у випадку три зарплат або інших моментів. Тому те, що ви говорите про брехати, це про те, наскільки система дієздатна. Бо якщо в системі всередині подається неправдива інформація, це говорить про деградованість самої системи, про її недієздатність. Це її баг, це її проблема, системна проблема. І в ній ми змагаємося, в нас також це присутнє, але значно менше, ніж у росіян, слава Богу. В нас інформація припускаю, давайте так скажу, тому що я не можу сказати про все і всюди, або скажу інакше. В тих випадках, про які я знаю, в тих ділянках управління, про які я знаю, я можу сказати, що інформація, яка передається. Не є настільки спотвореною, ну вона все одно при передачі так чи інакше, інформація завжди трішки спотворюється, вона в абсолюті не доходить, ну, зламаний телефон. Чим більше ланок, тим більше все одно інформація спотворюється, навіть мінімально, але на якусь долю відсотка. Так от цей коефіцієнт спотворення інформації в Україні не є критичним і не є зараз ключовим викликом. Ключовим викликом є нездатність розпорядитися цією інформацією, Правильно її використати. Щоб вона вчасно надійшла, щоб вона в, а, надійшла до тих, хто здатен прийняти рішення, здатен мається на увазі, і персональні здатності людини правильно зрозуміти, оцінити ситуацію, вміти приймати рішення, брати на себе відповідальність, і функціонально, щоб у людини були ці можливості, повноваження тощо, і по списку. В нашому випадку спотворення інформації не носить такого характеру. А коли йде мова про брехати суспільство, наприклад, то. Навіть там, де інформація не відповідає дійсності, або свідомо, або несвідомо, ну ви не знаєте, яка ситуація на фронті? У вас немає інших джерел отримання інформації з різних медіа чи від знайомих, рідних, друзів, членів родини. У нас же ж війна зараз від кожного на відстані одного телефонного дзвінка. Для тих, у кого вона не частина їх життя. Хто там займається а, зараз обороною в різних структурах або взаємодії з цим. Тому сказати, що в Україні війна десь там, а суспільство уявляє собі інакше, да ні. У тих, хто не є відмороженим, хто є частиною суспільства, а такий відсоток у нас. Паразитуючого населення присутнє, звісно, невеликий. Але якщо прибрати соціальних паразитів, а говорити про громадян, то я думаю, що всі чудово обізнані в ситуації, в міру своїх здібностей, спроможностей осягнути отриману інформацію. Чи могли б як московити надати великі підйомні для мобілізації, взявши з митниці, іменних пенсій, казіно та ресурс, направду, є, але. Е... Непідйомні для мобілізації зараз ключова проблема. Тут же ж не фінансова мотивація, головна. Якщо ви подивитесь, є дослідження, навіть частина публічна була верніше, частини публічно вивішувалися, досліджень, фокус груп зверху до того, що є ключовими проблемами, які демотивують потенційно тих, хто готовий був мобілізуватися. І там технічне забезпечення, умови, можливості обрати, можливості використання здібностей реалізації своїх і так далі. Все це значно вище стоїть, ніж фінансова мотивованість у вигляді підйомних. Добрий вечір. Як на фронті? На фронті ситуація. Ну, я не воєнний експерт. Тому, і ви знаєте, я принципово не коментую ситуацію на фронті з розборами ситуації. лише в виключних випадках. І ситуація така, що росіяни давлять, росіян ініціатива. Ситуація на Курахівському напрямку вкрай складна. Оборонна операція триває там. Можна подивитися, що росіянам дають тягла. Але ситуація розвивається не в нашу сторону. У нас немає змоги там переломити і відтіснити, і, відповідно, вглиб російських позицій вести бойові дії. Відповідно, це буде маневр на оборону, яка завжди пов'язана із відступанням з позицій, коли вони виснажилися. А позиції виснажуються в міру того, наскільки вони підготовлені. Добре залиті бетоном, добре прориті, добре забезпечені всім необхідним підтримкою арти, розвідкою, синхронізацією їх різних підрозділів і так далі. Довше росіянам їх розбирати, довше можна утримувати. Гірше підготовлені по якимось параметрів швидше розберуть. Є щось добре підготовлене, але в інших провали. Умовно кажучи, чи є добре залити бетон, але немає підтримки артилерії. Є артилерія, але немає розвідки і немає бетонних укріплень. Ну, тоді все посиплеться. Тому що тут. Спроможності в обороні вимірюються по лінії найменш боєздатного підрозділу, найменш боєздатної одиниці, найбільш провального напрямку серед системи. Скажімо так, система характеризується рівнем найслабшої ланку. Які дії зробила Європа як реакція на обрання Трампа? і офігіла. перше, що вони зробили, а, і тепер беруться за голову. Вони так довго думали, що робити, коли прийде Трамп. Що в результаті, коли він прийшов, вони заклякли. Стандартна реакція для Європи. Ми з вами колись говорили. Я чому повторюю? Ми з вами колись говорили, тому що, знаєте, є такий підхід стандартів BBC, в журналістській діяльності, репортерській. Коли, якщо ви якусь тему зачепили, ну, Журналіст провів якесь розслідування там, показав, що трубу прорвало десь, то і він розкопав, що там корупційні, наприклад, оборудки були, її трубу прорвало і її не ремонтували тощо. Він має через певний час повернутися до цієї теми і сказати: трубу все ще не відремонтували. Або трубу відремонтовано. Ми з вами говорили про цю ситуацію, вона знайшла своє рішення. І так далі. Поки ситуація не стоїть крапка, він має супроводжувати її, має бути якесь логічне завершення. Тому що а інакше на що це показували? Просто, що відбувається, ні. Задача журналіста не просто показати, просто показати і камера може, і мікрофон. Журналіст він працює з інформацією, він має дати правдиву інформацію, а не просто обирай собі. Він має не просто показати картинку, а пояснити, що відбувається. І в нього є соціальна функція, ця – контролю. І, відповідно, він має супроводжувати, контролювати. Так і тут, в нашому з вами спілкуванні сюжети, плюс-мінус одні й ті самі лінії, вони мають свій розвиток. Що з цього ми прогнозуємо, що з цього задаємо, питання може так піти або інакше. І відповідно, коли вона трапляється, можемо сміливо собі дозволити сказати, що дивіться: от заявлена тема прийшла сюди. Рамп інституційна криза. От, бачимо, починаються чистки. Наприклад. Там команди змагаються між собою, наприклад, зокрема, і тема Європи. В Європі обговорювали, що в випадку Трампа буде трансатлантичний е, виклик для трансатлантичної єдності. Вони готували механізми реагування на це в рамках НАТО. Бачимо, що зараз люти активніше з європейцями, як не в себе, зокрема, через те, що було підготовлено підґрунтя для цього. У нього зараз є можливості розгортатися, і він перебирає боронелідесно. Макрон. Пам'ятаєте, декілька місяців Макрона не було чутно. Я вам казав, він зараз забезпечить собі ситуацію політичну, він розігрує всю ситуацію з виборами з коаліцією, не так, щоб забезпечити дієздатну коаліцію по внутрішніх питаннях. Ні, він скинеться це на прем'єра, і його це вже не цікавить. Він вже другий термін свій перебуває, у нього інші питання. Він концентрується на безпеці і зовнішній політиці. Він все сформує коаліцію так, щоб мати мандат на те, щоб перетворювати Париж безпекову столицю Європейського Союзу. І відповідно, як тільки завершаться вибори, Макрон підніметь голову. Я вам казав, я дуже сподіваюся на це. Я бачу цілу низку індикаторів, що це може відбутися, і за моїм розумінням, така логіка процесу буде. Зараз бачимо, як кінчає Макрон. Ми весь час е йдемо в розвитку, дивимося, як ці сюжетні лінії розгортаються перед нами. Бачу, що вони на нас впливають, і ми є учасниками їх. Відповіда питання, чому суддя Вов до сих пір ще суддя? По-перше, який з Вовків їх декілька якось так повелося. Вов час грає. Але тому, що в нас діє судове самоврядування. Це перша відповідь. Тобто, сама по собі система не очиститься. там. Рук -ру... Рукою руку миють. Друге, тому що такі судді, як Вов, завжди потрібні. Якісь один, два, три безпринципних в кожній сфері необхідні для того, щоб робити брудну роботу. Вони завжди це дуже добре капіталізують. Коли їх більше, стає погано, їх проряжають. Але в такій системі, як наша, транзитній, з усіма вадами нашої демократії, не тільки в нас так, в Латинській Америці, так і в Східній Європі, так і навіть в Західній Європі часто є такі е, судді для поганих справ, зокрема, судді. Е, подивіться рішення по маску. І його цим лотереї виборчі. Ну, це просто стид і ганьба для американської судової системи. Подивимося, де вспливе цей суддя. Щось там подейкують в американському середовищі, що можуть сплести на одній з посад при Трампі. Пане Олеже, може вже час зробити тренування для всіх жителів України, де б навчали поводженню зі зброєю, як надавати допомогу та поводити себе з окупантами, а потім видавати зброю, чи, хоча б, дозвіл. Ну, по дозволу, вже лібералізовано достатньо сильно, мається не достатньо, а достатньо сильно. Лібералізовано по зброї раз, два, по навчанням, хто хоче, зараз може знайти навіть безкоштовні певні курси від різних цивільних громадянських міжнародних ініціатив. По медичній допомозі, по поводженню зі зброєю, по такмєду, по аспектам, пов'язаним з цивільною обороною, спротивом цивільним тощо. Але. Ви абсолютно праві, і я за це таплю весь час, що необхідно все національне навчання. Це має стати просто як, ну, не знаю, як азбука. Як мінімум, такмет і як мінімум базове вміння поводитися зі зброєю. Воно мало би бути зараз поголівно. На підприємствах, в волонтерських центрах тощо, але держава має задати цю рамку. І запустити цей процес, щоб був, умовно кажучи, я би навіть ввів би такий собі сертифікат, умовно кажучи. Про те, що ви пройшли такі курси, про те, що ви володіли раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, як з водійським посвідченням, умовно кажучи, або там з подібними документами. Як в школі в Німеччині, наприклад, ви здаєте обов'язково на велосипед, вам необхідно, щоб було у вас посвідчення на водіння велосипеду. Так і тут, тактична медицина, базове поводження зі зброєю має бути не тільки в школах, от те, що в нас там, слава Богу, реформували частково, вже має бути краще зараз. Не знаю наскільки, до речі, як воно реалізується в школі саме по цій частині, але для дорослих, для всього населення. Запустити рік цього навчання мається на увазі, в... якщо людина... щоб у людини були можливості його пройти будь-де, в будь-який час. Ну, от мається на увазі. Тотальну масову, загальнонаціональну купу ініціатив, а, залучити міжнародних донорів, вони це можуть оплатити. Навіть державні кошти не треба для цього виділяти, З держави там приміщення, з держави підтримка інформаційна, соціальна реклама, все інше для цього. Я би це робив. би. Вітаю, ніби мають ВРФ зняти на Біуліну. Фонд благосостояння вже не існує, інфляція злітає, невже і справді російська економіка нарешті лусне. Ще не лусне, але вона тріщить. І зараз гучно тріщить. Вона просто ж не лусне в один момент. Вона буде оп, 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 вона вже два рази, і знову ж таки, ми з вами це в прямому ефірі що називається, супроводжували вона натріскувала. І зараз економіка перегріта і може бути третє. Тоді, пам'ятаєте, як курс відпускали рубля. До того, верні, до того, потім курс і вже урізали видатки бюджетні, і піднімали податки, і піднімали ціни на, на кумірне в Росії, От літ, влітку, перед літом, буквально. І зараз може бути третє. Якщо ви пам'ятаєте, не один раз сказав, що як на мене, знову ж таки, не будучи економістом, економітрістам. але ну трішечки цю тему весь час ну, без просто політику аналізувати неможливо. Приходиться вивчати, приходилося додаткову освіту отримувати з економіки, економетрики. І за моїми такими хлопськими оцінками, безвідповідальними не експертними, це плюс-мінус осінь. З зими, виходячи, буде тріщати. От Після нового року десь ну, давайте так. коротше, Лютий тере-квітень в цей період буде роздаватися тріск. І на Біуліна вже готувала саме на цей момент, тому що кроки потрібно превентивні зараз. Ставку підіймати вже зараз до Нового року, щоб не допустити цього, потрібно певні статті видатків зарізати, бо їм необхідні будуть компенсаторні гроші пізніше. На весну. Там, коли будуть аграрні роботи запускатися. Тому а... ну, буде тріск. Мемора пише: ставимо лайчики, чатик. Дякую. Я доєднуюсь до ваших слів. Так, вітаю, пане Олеже. Дякую за аналітку. Перше питання куди подівся Макрон після Олімпіади прям зник друге? Чому у себе на сторінці не розміщуєте стріми, де ви берете участь на інших каналах, щоб не шукати? А перше з приводу Макрона відповів частково вже повертається він. Він займався виборами і після Олімпіади займався формуванням коаліції і створенням для себе підґрунтя для активної міжнародної політики. В нього в внутрішній політиці нічого ловити було. Верні, в внутрішній політиці проблема, а в зовнішній нічого ловити було. І треба було дочекатися американських виборів, створити підґрунтя внутрішнє для цього. З приводу. Стріми ефіри на інших майданчиках, їх просто багато. В них часто частина інформації дублюється, тому що ну, неможливо даючи там три ефіри, п'ять ефірів за день, особливо, там, коли от, тема виборів. Ну, по американських виборах, ну я можу щось в одному ефірі таке сказати, в іншому ефірі ну, щось залишити таке цікаве. Але все одно 80-70-50% відсотків, але буде повторюватися інформація. І значна частина ефірів вони проходящі. Там ставлять питання, які мені не цікаві. Там ставлять питання, які. Актуальні, але не важливі. І на які відповіді. Ну, воно цікаво, може, але, як на мене, не несе ніякої доданої вартості серйозної. Бо ефір будується не від важливого, він будується від актуального. І на відповідь на це актуальне будується не з аналітики, а з суджень. Питають, а що ви думаєте по темі, не питають, а що до цього призвело. Або. Як ця ситуація розвивається, і які можливі наслідки від цього в подальшому, там для раз, два, три? Або а як це змінює зараз для України? А, прийняті вже плани дій, або реалізовані кроки? Тощо. Ну, ви часто чуєте таке питання. Вони інколи зустрічаються на сафірі. Здебільшого, хтось поїхав, хтось заявив, хтось зробив, що ви думаєте з приводу цього? Як на це відреагують? Що хотіли цим сказати? Тобто одноповерховий аналіз, але, а я думаю відповідь на це, або я вважаю, або на це скажуть, на це зроблять. Тому я не бачу сенсу більшу частину з ефірів виносити в публічну ну, мається, в себе публікувати, приоритетну. Я за них відповідальність брати за примітивні ефіри не хочу. Якісних ефірів небагато. Є плюс ще на декількох майданчиках, де є якісні ефіри, правда, ті ведучі, з якими я ходжу постійно в ефіри або записую постійні стріми. Ну, але цей продукт є на цих майданчиках, ви про нього знаєте. Знову ж таки, нащо його дублювати тут, де ви хочете сам знаходите його достатньо легко. Я публікую в себе ефіри, які дуже непересічні. Такі я можу інколи запостити, і искати. Про це не сказано було на стрімі ні вівторок, ні в четверг. А, а отут от, прям ефір такий програмний. Або мені поставили класні питання, над якими я не задумувався. І от тут цікаво. частіше такі друковані виходять. Ну, як частіше, декілька на рік. Так, вподобай, кутиться йти усі, а не через одного. пише Ольга. Дякую, Олю. Добрий вечір. Як ви ставитеся до Рональда Рейгана? На вашу думку, в чому був секрет успіху цього політика? Персональна харизма. Виключно персональна харизма. Далі вже все інше. Але все інше не має сенсу без персонального харизми. Чуйка, харизма, інтелект, почуття гумору все во флаконі. політик. політика. Першим подзвонили Трампу ті, хто більше за всіх переживає. А Орбану чи Путіну чого хвилюватися? У них все ок. Так вони думають. <рес> да ні. Вони чудово розуміють, що в них все цьому. У Орбана електромобілі китайські збираються. Він ключовий агент впливу Китаю всередині Європейського Союзу і НАТО. Як ви думаєте, Ілану дуже подобається, що прямий конкурент Китаю, якого вони хочуть вибити з усіх ринків, завдяки Орбану. Має хвіртку в Європейський Союз. Бо крупновозлова збірка потім в Угорщині Made in EU. Був Орбан, який безпекою всередині НАТО правом вето, торгує в інтересах Китаю, не тільки ж Росії. Блокуваннями певними. Хто заблокував? Франція, тому що. Макрону потрібно було вибудувати свою суб'єктну позицію до, до Пекіна і ну, трішечки, скажімо так, помститися, будемо прямо, казати, Сполученим Штатам за перебити контракт по безпреділу. Це навіть не свавільно, це саме російське безпреділу. Взяли просто там, де контракт вже був французький з Австралією. Сполучені Штати натиснули політично, Австралія відмінила його, коли вже все було на мазі, і просто взяли і а, неконкурентно. Грубо силою фактично потіснили інтерес Франції. Там, де все було домовлено. Ну так не поступають з союзниками, так не поступають з партнерами. Це було просто а, Ну, Мікрон за це відповів. Але і Угорщина. Там же ж була. Проти відкриття Офісу інформаційного центру НАТО в Японії. Ну тобто співпраці з Японією, заходженням таким, яким. Нато хоча б в діалог, хоча б в якусь співпрацю з індотехніканським регіоном. Ні, принципова позиція була, що НАТО має залишатися північно-Атлантичним альянсом, тільки Атлантика. Ніякої Тихого океану не має близько з'являтися. Це позиція Китаю. Угощина також на ній стояла. Це а, Трампу сильно сподобається? Ні. У Орбана персонально хороші відносини з Трампом. Поки Трамп не президент. Як тільки Трамп зараз стає президентом, подивіться, немає інформації про те, що в них відбулася хороша розмова, тепла і так далі. Взагалі, розмова Трампа і Орбана. Орбан просто привітав. А розмова команда Трампа сказала по іншим лідерам, з ким відбулася, проінформували. З Орбаном не було розмови. Як на вашу думку, чи побачимо ми зарубу Трампа та Маска через рік-два? Бо мені здається, що Маск почне залазити на голову Трампу потрошки, нагліти, певен, що це буде. Вони можуть просто грамотно розверлити це і вистачити мудрості для того, щоб це не перевести в конфлікт, Ну, як воно буде наростати в конфлікті, він може бути конструктивним, з постійним таким грою, скажімо. і... Конструктивними партнерськими відносинами, навіть там, де не погоджуються, навіть там, де залезять на голову, і так далі, але знати рамк, може таке відбутися. Але я даю на це менший відсоток. Я точно а, певен, що конфлікт відбудеться. І я менший відсоток даю на те, що він конструктивне річ ще зайде, і більше те, що вони таки розісруться, говорячи простою мовою. Я коли... Жартував, що маску варто було би загуглити, хто такий Ігор Валерійович. в цьому лише доля жарту. Прямі аналогії не провідте. Аналогії опосередковані. Ситуація одна і та сама може розвиватися по-різному в різних контекстах. Очевидно, що в Штатах і в Українах вона розвиватиметься по-різному. Але корінь може бути той самий. Росія у своїй діяльності спирається на старі практики КДБ та інші силові структури СРСР. Чи часто людини-навісницькі методи, але вони працюють в авторитарному режимі. А на який досвід нам покластися? Нам потрібно покластися на досвід наших 10 років війни і його позитивну частину. Ми дуже багато зробили прецедентів, які системно вже реалізовані, меншість. Більшість не реалізовані системно, але прецедентів абсолютно інакшого досвіду, практик, етики глибше культури в питаннях оборони і війни. Війна фактично екстенційну загрозу над українцями підвісила і створила запит на іншу модель взаємовідносин держави і суспільства. З іншою ролью і суспільства, і держави, інших цінностях, інших практиках, принципах, верніше, на яких ці практики мають бути реалізовані. І тим паче настільки яскраво, контрастно тоді виглядають подібні бусифікації і інші радянські практики на тлі цього. Якби ми не змінилися, то ці практики б сприймалися б як, а як інакше. І ви можете почути від частини суспільства, що а як інакше. Ну, а що потрібно було прийти, а потрібно було щось і так далі, і починають виправдовувати, чому це може бути. Не говорять, що це неприйнятно, не дивлячись ні на що. І потрібно організувати так, щоб було інакше, і щоб не було у цих причин, раз, два, три, п'ять причин, які є з боку громадян, з боку держави, з боку військових, з боку всіх інших. Говорять про те, що ну, з, ну, умови такі, ситуації і так далі. От це там, один з маркерів, як... яка частина вже по один бік, яка по інший. Але практики в нас їх хмора, які ми можемо дивитися. Я вже не кажу, що міжнародний досвід також взагалі-то ми маємо інтелект. Homo sapiens, все ж таки, це ж не війна, а, кого там? неандертальців і. То паралельно з ними були Хумеректус, по-моєму. Хто там кого знищив? А що далі на Курщині? Ми ж там не будемо залишатись. А якщо почнемо виходити, то потягнемо за собою всю цю нечість та ще й корейцями. Чи дуже погіршилась там наша ситуація з приходом корейців? З приходом корейців ще вона не погіршилася, трішки погіршиться, але на 50 тисяч групування 40, 10 тисяч корейців це не та кількість, яка кардинально змінить при всіх ще й управлінських складностях їх інтеграції, взаємодії з ними підрозділів, тим, що їх все одно росіянам приходиться озброювати, то. Не сказати, що це якимось чином там критично. Я думаю, що управлінських викликів це їм створили непропорційно до цих 10 тисяч. Це хороший пропагандистський крок, був геополітичний крок. Створити а, крок в бік, який не очікують, а, проблему для заходу, продемонструвавши в черговий їх нерішучість і нездатність відреагувати, бо до сьогодні вони ж не відреагували на це. Ну невідомо не чи вони там вже. Ну окей, пройшло декілька. Вони вже там. Ну, ми випрацьовуємо. Це жахливо, це загрозливо. Окей. Ну, але невідомо, що вони будуть робити. Ну да, звісно, приїхали на конкурс Макраме. Невідомо, що вони там будуть робити. Ну от, з'явилися вони вже в навчальних центрах і так далі. А, ну да, це такі військові. Ну да, це військові. Ну, невідомо, чи будуть вони приймати участь в бойових діях. Наті вам в інформацію, приймають участь в бойових діях. І що? Ну, от для цього це було створено. Але кількісно ну ні. З періоду заходу курська операція ключові пункти свої досягла. Далі це утримання цих територій до моменту, поки або відбудуться переговори, якими вони не були, або до моменту, коли загроза невигідних для України якихось там переговорів з тиском вона закінчиться. До цього моменту максимальна задача максимум їх утримання. Було би бажано. Якщо виснажиться можливість оборони там, вигідна Україні, з вигідним для України коефіцієнтом, то відходити. Але це ж не альтернатива давати бій, не давати. Ми обираємо лише, де давати бій. В даному випадку ці війська не були кинуті на Харків. План був, судячи з того, де вони концентрували і як це відбувалося, то це йти між Сумами і Харком, відрізати логістичну Харків. Ну, це створити загрозу. Напівоточення Харкова, просто на відстані по областям. Ну, були би там бої вже. Ну, от зараз ми б говорили б про українські райцентри, які захоплені росіянами, і тим, як організовані бої, лінія устримування тощо. Ну, або беремо сценарій менше. Ну, вони такі не, не вдалося їм прорвати, хоча з таким групуванням, яке їм прийшлося на Курщині задіювати, щоб протидіяти нашим, ну окей. Не вдалося. А от на Купінському напрямку, зараз би вже просунулися Або вже продавили би і зараз бої йшли б вже в Покровську. Ну, тобто, все одно ці бої відбувалися. тут. Україна нав'язала місце, де ці бої відбуваються, і це місце на території Росії за рахунок рознищення російських територій, ще із для нас вкрай важливою низкою ефектів, починаючи від військового, завершуючи геополітичним дипломатичним. Це створило для нас ситуацію з виборами в Сполучених Штатах позитивну, наскільки це можливо було. Це зломило повністю хід російських наративів. Це для нас виграло час з воєнною ситуацією. Росіянам довелося перегруповувати все і перемальовувати свої плани. Вони вже планували зараз мати символічні перемоги, якраз коли Трамп зайде в крісло. Вони їх не мають. Як на мене, історики майбутнього ще дадуть і будуть ламати списи над тим, наскільки була важливою роль курської операції, і яке вона мала значення в цій війні. Це дуже непересічна подія, і її значення, як на мене, вона авантюрна, але воно дуже важливе, і ми дуже виграли від неї. Зрозуміло, що ці території ми не збираємося залишати за собою навічно. На цьому сенсу нема Ми заходили туди з конкретними цілями. Значна частина з них досягнена. Програма Максом ще дотримати це, коли я, е, те, що я сказав, до переговорного процесу або його відсутності, гарантованої відсутності. Ще питання, коли, на вашу думку, буде пік криптовалюти, коли вона зупиниться, стати в ціні? Не знаю. Це не до мене. Якби знав, би то, мабуть, би зараз була би ситуація дещо інакша. І з точки зору. Можливостей їх донатити, Побільше б би, грошей би вдалося б донатити, і з точки зору обладнання, з якого відбулася би трансляція, як б. і по багатьох інших параметрах ви б зрозуміли б, що Саакян знає якусь таємну інформацію по криптовалютам. Ну, але приємно, що ви в мене це питаєте. Дякую за довіру. Але я вимушений визнати, що це не підпадає під сферу моєї компетенції. Вибачте, якщо розчарував. А чого Британія не дає шторми? Стармер сохраняє Вовочки Ні, не Вовочки. Він боявся робити різкі кроки. Людина він така. Поки в Штатах вибори не закінчаться, він боявся йти проти Байдена і не розумів, як це сприйметься Трампом. Олег сьогодні зірка екрану. Але як завжди цікаво і грамотно відповідає і пояснює. Слухаємо уважно. А чого тільки сьогодні? Жартую, а в плані зірка екрану? Маєте на увазі, що це не перший ефір? Чи що ви під це маєте на увазі, Іна. Так. Боже мій, як завжди, трішечки зажувало. Ну окей. А коментарі. Десь хвилин 10 випало, доброго вечора. Як ви вважаєте, чому в Україні не діє набус, САП, ДБР, Б, прокуратура поліція вже багато разів це казав, тому що вони працюють з наслідками, вони не працюють з причинами, вони не можуть дати того ефекту, на який очікують їх діяльність в тому, щоб сажати корупціонерів. Якщо схеми при цьому не долаються, якщо при цьому ці Корупція є стрижневою, то активна боротьба з такою корупцією призводить фактично до демонтажа інституції. Ну, фактично, і сук під собою шпилити. З корупцією треба працювати до її. А всі ці структури вони працюють лише з наслідками. Це важливо, бо інколи наслідки симптоми. Хвороби, похідні можуть вбити організм. Тому певний рівень і тут боротьби важливий сам по собі. Але очікувати від них результату, який би задовільнив би суспільство не варто. Чи очікувати на підтримку ЄС без США? Так очікувати, але кількісно ЄС не може нам задовільнити випадання Сполучених Штатів, якщо воно відбудеться. Тому від ЄС важливо більша включеність якісно ще, це додаткові можливості оборонні. Наприклад, контрактування відставників і ветеранів для авіації, і надання Україні більше авіації. Європа може надати більше авіації. Вона є Європа може надати більше ракет для авіації, повітря, земля. В Європі є виробництво ракет повітря, земля і повітря-повітря. Тож же бельгійська компанія, ліс інші. Європа може виступити проактивніше по включенню Південної Кореї. Там є певний рівень готовності, але його треба розширити. Барель не просто так їздив в Південну Корею і приїздив в Київ зараз. У Європи є можливості, яким чином вони можуть частково замінити самі і упосередковано, тобто самі через. Додаткові види озброєння самі через додаткові гроші для закупівель українських виробників, самі через закупівлі на інших ринках і активна геополітична роль в тому, щоб ці ринки повідкривалися для нас. Ну коротше, у Європі ще є багато інструментів, які можна задіяти, і в цьому вони можуть підстрахувати, бо після певного рівня підтримки України втрачається зиск від тиску на Україну. З боку Сполучених Штатів, тому що припиняти Україні допомагати а, без якогось з цього зиску немає сенсу. Ну, як мінімум, американська оборонка має замовлення, і це гроші, які йдуть їх дає, що зупинили Україні допомагати, щоб шо що? склади просто все це. Все це на складах не потрібно. Пріоритетність дещо інакша. І перенаправити кудись нікому воно зараз не потрібно. Ну тобто, мається на увазі, що Ізраїлю це озброєння не необхідно. Вони не захочуть, щоб ті гроші 15 мільярдів, які для них заброньовані, щоб вони витрачалися на те озброєння, яке для них не є пріоритетом. Ну, коротше, ви розумієте про що я. Якщо Трамп може досягнути чогось, то зупинка озброєння або надання Україні зброєння це інструмент для досягнення. Але якщо цей інструмент не дієвий, то відповідно він перестає бути інструментом. Саме по собі припинити постачання або постачання, посилити воно не має в собі жодної цінності. Тому для України вкрай важливо, повторюю цю тезу, яку говорив минулого разу, мати подушку безпек. От в цьому Європа, перш за все, може допомогти. Якщо у нас буде подушка на 6-12 місяців, в залежності від ну якщо більше взагалі, то, але в нас завжди має бути запас, то тоді важіль тиску на Україну буде значно менший, доходячи до того, що його просто не буде. Ну, шантажувати не вдасться. Залежність залишиться. Але шантажувати нею буде вкрай складно. Пане Олеже, як ви вважаєте, після виборів буде багато втікачів з країни? Чи вдасться це їм? Частина втіче, ну, вбіжить, але не всі. Всім не вдасться. А частину наздоженуть. Не зміг знайти прямої мови західних партнерів, про яких каже Веніславський, які вимагають зменшити призивний вік. Хто конкретно з представників Заходу висловлює Вініславському такі речі? З закритими дверима низка американських парламентарів висловлювали таку думку. І люди з команди Трампа неформальні. Ну, мають на увазі, які неформальних посадах не були призначені, тому що це кандидат. озвучував. Я не знаю Веніславському конкретно. Я... Плюс-мінус знаю, про кого йде мова, тому що я знаю, як це прощупували. Не знаю, чи в Вініславську вони, чи можливо хтось інший, можливо, взагалі не питали, але я можу підтвердити, що такі питання ставляться. Пишуть, що Трамп згоден на умови Путіна по Україні. Ну, так, да, пишуть багато чого. На заборі також пишуть, а там друго. Зараз дуже багато всього пишуть. Я ж поясню вже на один раз. Зараз якраз елемент тиску підняття ставок. Тому зараз будуть писати всяке. Атлантичний вал в Нормандії штурмували 18 мобілізовані британці, і шуму в британському демократичному суспільстві було не чути. Менталітет у нас з ними різний, абсолютно різний. Ви не плутайте, по-перше, часи. Тоді і зараз, ну, по багатьом параметрам, я думаю, ви розумієте, що вони різні абсолютно. Суспільства різно влаштовані живуть. По-друге, ви не плутайте підданих. І громадян, в цьому є різниця також, в устрої. І ментальність британська і українська по багатьох параметрах, зокрема, воєнних. Друзі. Ще бачу, є певні питання. От Олександр став спонсором каналу, але, а ну, слухайте, їх, в принципі, не так багато залишилося, але все ж таки я з повагою буду ставитись до часу полуношників, хто залишився зараз, а нас залишиться. Напишіть, до речі, скільки. Євгенія, Скорій, також дякую вам за спонсорство. Скільки нас? Напишіть, будь ласка, я вам дякую за таку активність і за ваші питання. Прийму останнє, і на цьому стрім будемо завершувати. Чи подобається європейцям бути залежним в усьому від США? Не подобається. Європейцям було вигідно конвертувати безпекову парасольку Штатів, не вкладаючись в власну безпеку. Направляючи ці гроші на освіту, на медицину, на інші сфери, користуватися дешевими росіями з Росії, взрощуючи російську лівіафана, і користуючись дешевими товарами з Китаю, насичуючи ними власний ринок, вбиваючи частину власного виробництва. Все це було вигідно, бо так будувався європейський добробут, високі стандарти життя, інвестиції йшли не в безпеку, а замість безпеки йшли в добробут. Але час зняття Дивідентів з мирного часу закінчився, почався час інвестицій в оборону. Тому для Європи Трамп це іспит, іспит на дієздатність, на дорослість, на спроможність прийдеться брати відповідальність самим. Як і власне для всього світу, Трамп також стає цілою низкою викликів, ставлячи ті незручні питання, які намагалися ігнорувати. Запалюючи ті проблеми, які існували без нього. Трамп нічого нового особливо не вигадає, але він запалить всі ті хронічні хвороби, які існували, проявить їх. Дякую вам за увагу за сьогоднішній стрім. Нас з вами 1300 плюс людей було сьогодні в онлайні. Дякую всім тим, хто подивиться це в записі. Ставте, будь ласка, вподобайки. Пишіть коментарі, ставайте спонсорами. От щойно ще. Віктор став спонсором, дякую вам. Uh, є монобанкбейс, є інші можливості для цього, є інші соціальні мережі. Посилання під відео. Підписуйтесь. Слава Україні і всім безпечної ночі. На все добре.